Сьогодні 29 років по Чорнобилю. За роки біль протупився, відчуття страху перед радіацією відступило, особливо на тлі подій, що відбуваються в країні останнім часом. Втім, проблеми смертельно небезпечної станції досі не вирішені остаточно. Ось так над зруйнованим енергоблоком, четвертим енергоблоком, зводять нове укриття. Це вже міжнародний проект, і працюють над ним фахівці 17 національностей. Вже б мало закінчити, але грошей знову-таки не вистачає. Треба зібрати ще 500 мільйонів євро. Наступного тижня в Великобританії пройде чергова конференція донорів. Ну, а поки завершення будівництва укриття відклали ще на 3 роки. І от чи витримає цей термін нинішній саркофаг, чи не станеться витоку радіації з енергоблоку, про це ми запитали у головного інженера цього об'єкту. Послухаємо. Був встановлений новий срок експлуатації конструкції, нових конструкцій, 15 років. Таким образом, ми маємо определену уверенность в том, что объект устойчив и относительно безопасен, по крайней мере, до 2023 года.